в Атланті. Вона здобула 2 олімпійські золота і в цьому ж американському місті зустріла своє нове кохання. Гімнастка Лілія Подкопаєва готується втретє піти до вінця. Ми познайомилися з нареченим чемпіонки та дізналися, яким буде весілля. Знову наречена? Олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва запросила подруг на дівоч вечір. Ходімо знайомитись з обранцем. В першу чергу вітаю з зарученими. Лілі знайом з майбутнім чоловіком. Ігор. Дуже приємно, Катерина. Дівочий вечір, як правило, проходить без чоловіка. Але я так розумію, що в ваших стосунках все інакше. Чоловік не міг тебе відпустити, веселитися з подругами, тому що, як правило, це закінчується під ранок і не обходиться без стриптизерів. Чесно, я не планував, що сьогодні прийду. Ліля мені написала, попросила приїхати. Я согласився. Ліля ніколи не приховувала свого приватного життя. Ну і ми вам не відкриємо Америку, що ви майбутній третій чоловік Лілі. Як ви познайомилися? За яких обставин? Познайомилися ми в Атланті, а подробиці розкаже вам Лілія. Я зараз можу сказати, що Атланта моя золота і любима, і в якійсь степені судьбоносна. Це був ужин з друзями, і от ніколи не знаєш, де зустрічеш свою судьбу. Ти їздиш в Америку вже багато-багато років тренувати підростаюче спортивне покоління. Ігорю, що ви робите в Америці? Я туди уїхав, щоб зустрітити Лілю. Ага, ви давно живете в Америці? Да, где-то так, лет 25, плюс-мінус. Чим займаєтеся? У мене кілька різних бізнесів, зв'язаних з інвестиціями, зі стройками. Якою була пропозиція руки і серця? На коліно опускалися? Присутствував в той момент, да. Якщо я гімнастка, от просто з трьох попиток, як думаєш, де могло б... Де? У спортивній залі? Да. И когда я открыла коробку и увидела кольцо, и, конечно, знаете, уши горят, щеки горят, глаза сияют. Как бы не от того, что там кольцо, а вот от самого понимания, что в жизни происходят изменения. Обручка была на заручене, я так розумію, так? Буде ще на весілля. Вже замовлені? Кольца ще будуть, і не одні. Ігор балує. Ми любимо балуватися. Коли ж весілля? Розумієте, де буде? В Атланті, яка є доленосною для Лілі, тому що Ліля саме в Атланті здобула своє олімпійське золото. Чи в Україні, де народилася олімпійська чемпіонка, і ви, майбутній чоловік? Ілі в третій країні, де ми ніколи ще не були. На якому-небудь необитаємому острові. Да? На самом деле, ми вже достатньо, скажімо так, не юні, коли вот, даже говорять там бойфренд, гёрлфренд, це смішно звучить. Вот. Но и не первый брак у меня, поэтому мы можем сделать что-то такое очень достаточно тихое и эксклюзивное только для нас. Весільну сукню тобі хочеться знову одягнути? Возможно, брючний білий костюм. Сьогодні на твоєму дівочому вечорі є чимало українських дизайнерів. Напевно, кожен з них думає про те, що саме він буде шити майбутній твій костюм весільний чи весільну сукню. Катюш, коли я одягаю в Сполучених Штатах там, костюм від Єлени Бурби, від Валерії Ковальської, стільки компліментів дають. Де ви взяли? Хто дизайнер? Я з гордістю говорю «Made in Ukraine». Як діти сприйняли мами на майбутнє весілля? Ті об'яті, которые они ему дарят, и то внимание, которое дает Игорь им, это самое главное для меня. И когда мы познакомились, он сказал «наши дети». Для меня было это знак, и на самом деле это очень важно для любой мамы.